літачки. Пилюк Вітрогон був маленьким літаком-кукурудзиком, але в нього була велика мрія. Він хотів стати найшвидшим гоночним літаком у світі. Пилюк мріяв перемогти в ралі на крилах навколо світу. Щодня після роботи Пилюк тренувався літати над пропелерівськом. Найліпшим приятелем Пилюка був Чахлик, а ще він був його тренером із перегонів. Із землі по рації він підказував літачку, як робити різні маневри. Під час одного тренування Пилюк шугав уверх і вниз понад верхівками дерев. Усе йшло пречудово, доки в нього не почало підтікати мастило. Пилюк подався до Крапочки, місцевого механіка, щоб вона його полагодила. Крапочка спитала Пилюка, чи він, бува, знову не ганявся. Пилюк божився, що не ганявся, але тут з'явився Чахлик і вибувкав всю правду. «Тебе зробили не для гонок», – сказала Крапочка Пилюку. Вона боялась, що коли літачок ганятиме й далі, то зрештою потрапить у аварію. Чахлик хотів залучити до тренування ще й капітана, старого ветерана морського флоту. Усі довкола багато чули про його відважні вильоти. Пилюк не був певен, що це гарна думка, адже капітан більше не літав. Чахлик наполягав, тож Пилюк без особливої охоти навідався до капітана. «Іди додому, тобі це не до снаги, синку!» Сердито буркнув військовий літак і грюкнув дверима. Чахлик і далі тренував Пилюка. Старався з усіх сил. Незабаром настав час для відбірних перегонів у Лінкольні, що в Небрасці. Триразовий переможець раллі Громило з'явився на злітному майданчику з великою помпезністю. Його помічники Нед і Зет розігрівали натовп. «Який же він класний! Він поза конкурсом!» – вигукнув Пилюк. Але коли настала черга Пилюка, Громило заходився насміхатись над ним. Пилюк старався як міг, і до щирого здивування глядачів прийшов шостим. Але цього було недостатньо, аби здолати відбірний тур у перегонах. Пилюк страшенно розчарувався і вирішив зав'язати з гонками. І раптом одного дня до нього прибув організатор перегонів. Він повідомив, що учасника, котрий посів п'яте місце, дискваліфікували. А отже, Пилюк таки поїде на раллі. Капітан узявся тренувати Пилюка. Він хотів, щоб його новий учень здіймався понад хмарами. Пилюк більше не міг приховувати свою таємницю. Він зізнався, що дуже боїться висоти. Капітан заходився вчити його мчати на випередки з тінню літака, що кожного дня шугав над пропелерівськом. Після довгих тренувань Пилюк таки здолав його, але страху висоти літачок так і не подолав. Зрештою настав час вирушати на ралі. Кукурузник познайомився з іншими учасниками гонок. Незабаром гонщики здійнялись, щоб почати перший етап ралі в Ісландії. Пилюк потрапив у крижаний шторм із граду снігу над Північною Атлантикою. Інші літаки пролетіли понад негодою, але кукурудзник і далі боявся висоти, тож він помчав прямісінько у серце шторму. Пилюк добрався до фінішу через кілька годин після того, як усі вже прилетіли. Це означало, що наступного разу він стартуватиме останнім. Під час другого етапу Пилюк допоміг гонщику бульдогу і через це знову прийшов останнім. Згодом усі літаки зібрались у місцевому мастильному барі. Раптом до Пилюка підкотив сором'язливий німецький фанат на ім'я Франц. Він дякував Пилюку за те, що той представляє всіх маленьких літачків, а потім і собі трансформувався з автівки на літак. За його порадою Пилюк позбувся свого важкого обладнання для поливання полів, щоб стати швидшим. Тепер він почувався зовсім іншим літаком. І літав він тепер як зовсім інший літак. На третьому етапі, що пролягав між гір Індії, Пилюк обганяв одного гонщика за другим.
Він добре знався на низьких польотах і справно обминав перешкоди. Пилюк перемістився зі свого останнього місця на восьме. Журналісти купчились довкола кукурудзника, куди б він не подався. Тепер зіркою ралі був не Громило, а він. І Громилу це не подобалось. Наступний етап перегонів пролягав понад Гімалаями. Пилюк прилетів до Непалу, де приземлився у тихій долині. «А що, всі вже полетіли?» – запитав він організатора. «Та ні, нікого ще не було», – почулось у відповідь. «Ти прийшов першим». Пилюк став зіркою гонок. По всьому світу в нього з'явились мільйони фанів і власна команда операторів. Усі вітали його, коли він прибув на наступний етап перегонів до Шанхаю в Китаї. Новачок став головним суперником Громила. Кукурудзник був сенсацією спортивних новин. Та ось настав час вирушати до Мексики. Гонщики злетіли над Тихим океаном і здійнялись понад хмарами. Але через страх висоти Пилюк тримався низенько, у тумані. Зненацька на літачка шугнув Зет і зламав йому антену. Без неї Пилюк втратив радіозв'язок і незабаром збився з курсу. На горизонті не видно було ані смужечки землі, а в Пилюка вже закінчувалось пальне. На щастя, саме тоді, коли пальне було вже на нулі, звідкись вирунули два військових винищувачі. Вони сказали літаку летіти слідом за ними, до авіаносця. Пилюк не вірив своїм очам. Це був Двайт Авіантор, корабель, де колись служив капітан. На борту кукурудзник побачив капітанове фото в залі слави. Але під фото було написано, що він здійснив тільки один виліт. Пилюк був спантеличений, але часу на пояснення не було. Над океаном посилювався шторм. Пилюк мусив повертатись негайно. Тепер він мав пальне й нову антену для мандрівки та почувався рішучим, як ніколи раніше. Пилюк потрапив у вир шторму. Він летів так низько, що його залило величезною хвилею. У відчаї він послав сигнал про допомогу і почав тонути під водою. Мексиканський військовий вертоліт устиг саме вчасно. Вертоліт приніс Пилюка до Мексики. Стурбовані друзі вже чекали там на нього. Пилюк поглянув на капітана. «Один виліт? Забагато для польоту, за правду». Капітан зізнався, що він здійснив лише один бойовий виліт. Місія була такою важкою, що відтоді він боявся літати. Пилюк почувався засмученим і зрадженим власним тренером. Увесь цей час капітан приховував правду. «Принаймні чесною була ти», – сказав Пилюк до Крапочки, «коли казала, що мене зробили не для гонок». Крапочка відповіла йому, що помилялась. «Ти гонщик», – промовила вона, «і тепер про це знає весь світ». Пилюк не міг літати в такому стані. Але інші учасники змагань вирішили, що не хочуть продовжувати перегони без нього. Вони принесли йому всі потрібні запчастини. Крапочка дістала інструменти і взялася до роботи. Незабаром Пилюк був знову готовий до гонок. Тим часом Чахлик передивлявся записи перегонів Громила. Він зауважив одну деталь, що могла забезпечити Пилюку перемогу. Друг був йому вдячний за підказку. Нарешті настав час для останнього етапу гонок. «Побачимось у Нью-Йорку!» – вигукнула Крапочка. Пилюк здійнявся зі злітної смуги і дуже швидко обігнав решту. Він висів на хвості Громила. «Покінчить із ним!» – наказав Громило Неду і Зеду. Він повів Пилюка просто над скелі. Раптом у небі з гуркотом з'явився капітан і врятував кукурудзника. Пилюк не міг повірити, що капітан справді літає. «Лети, я затримаю їх!» – прогудів капітан до Пилюка. Тим часом Громило вже був далеко попереду. Пилюк знав, що є лише один спосіб обігнати Громила.
злетіти високо і використати попутний вітер, щоб розігнатись. Він зрештою поборов свій страх і здійнявся понад хмарами. Пилюк аж кричав від захвату, на струмені вітру помчавши вперед. Незабаром він помітив попід собою Громила. Громило вже наближався до фінішу. Він не здогадувався, що понад ним поспішав Пилюк. Громило посміхнувся і кивнув до камер. Пилюк пірнув, метнувся вліво і промчав повз Громила до перемоги. Підказка чахлика спрацювала. Друзі Пилюка проштовхались крізь журналістів, щоб привітати нового чемпіона. Вони так пишалися ним. Пилюк подякував їм за допомогу під час ралі. А найбільше він був вдячний капітанові. Ветеран подолав свій найбільший страх, щоб порятувати Пилюка. Завдяки йому кукурудзник здійснив головну мрію свого життя. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».